Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. І маю за честь зараз безпосередньо сказати дякую за захист льотчику-винищувачу повітряних сил Збройних сил України Івану із позивним «Смерека». Пане Іване, добрий день, з професійним вас святом і величезне вам спасибі. Доброго дня, слава Україні. Дякую вам, що надали можливість привітати з таких, як то кажуть, своїх побратимів та посестер з цим святом, з Днем повітряних сил. Вітаю також наших зенітно-ракетних військ та радіотехнічних військ. Так. Дякую. Так. Ми ті, хто боронимо наше повітряне небо, оберігаємо наші міста і села від російської агресії. Завдяки вам для багатьох із нас настав наступний день. 8 тисяч ракет і повітряних цілей, сили оборони, сили захисту нашого неба збили за час повномасштабного вторгнення. Пане Іване, але мені просто цікаво, як люди обирають таку професію, як льотчик-винищувач? Як ви прийшли сюди? Насправді, це в мене така була мрія ще з дитинства, тому що батько сам зв'язаний з авіацією. Я з дитинства ходив, як то кажуть, з ним на роботу, ходив на аеродроми, дивився, як літають літаки. І я ще тоді загорівся тим і сказав собі, що я хочу бути льотчиком-винищувачем. Скільки бойових вильотів у вас уже було? Понад 200. Ого. Я розумію, що кожен виліт – це серйозне завдання, і навряд чи можна якісь виокремлювати, але тим не менше, можливо, був якийсь випадок або задача, які з вами назавжди. Так, ви правильно сказали, кожен бойовий політ, він особливий, тому що є нюанси і є, на жаль, такі виліти в мене були, що, на жаль, побратими не поверталися, яких летіли зі мною. Ми пам'ятаємо про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність, і перемогу. Були такі бойовий вильот, який ти потім, після того, як ти вже приземлився, тобі показують результати твоєї роботи, і там дуже багато знищеного ворога, і воно запам'ятовується іменно так на все життя. Чи є якась операція, якою ви пишаєтеся найбільше? Так, є операція така, вона, це і мій колега Джеф про неї розповідав, але не хочеться розказувати, як то кажуть, цих деталей, бо тому що там була і секретна інформація, але так були такі успішні операції, коли ти повертаєшся, саме головне, що всі повернулися живі і в цілі, скажімо так. А розкажіть нам, як зараз виглядає робочий день українського льотчика-винищувача під час повномасштабної війни? Як виглядає день? Як ви бачите, зараз, на жаль, ворог більше атакує вночі, скажімо так, ракетами або так під ранок. Але якщо ти несеш чергування в системі ППО, то тобі дають команду, дають готовність, ти сідаєш в літак, злітаєш і далі вбиваєш ворожі ракети, шахеди і так далі. А якщо ми говоримо за такий день, то прокидаєшся, п'єш каву, тобі ставлять бойове завдання, ти летиш, знищуєш ворога, щасливо повертаєшся і далі несеш бойове чергування якби в системі ППО, тобто оберігаєш повітряний простір. Ви знаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, росіяни там вже ледь не через день казали, що всі літаки знищили, всі аеродроми знищили, всю систему ППО знищили. Уже майже 2,5 роки і українська ППО насправді наростила м'язи, українські льотчики роблять якісь неймовірні речі. Сьогодні ми відзначаємо 20 років повітряним силам Збройних сил України. А якими ви уявляєте повітряні сили, коли ми будемо святкувати їхні 30-річчя? Я бачу це так. Україна – це переможна країна. Ми в Євросоюзі, ми в НАТО. Ми літаємо на літаках західного виробництва, іноземного виробництва, на якихось міжнародних навчаннях. І ведемо просто повітряне патрулювання з охорони повітряного простору, але з боку країни зараз агресора, але якої вже, я надіюсь, що за 10 років не буде.
Пане Іване, ви разом з побратимами та посестрами точно до цього докладаєтеся. Дякую вам величезно за те, що приєдналися. Дякую за те, що бережете небо над нами. І нехай усі ваші польоти завершуються щасливо. Це був Іван Смерека, льотчик-винищувач повітряних сил Збройних сил України, яким ми сьогодні дякуємо за захист. І безперечно згадуємо і вшановуємо пам'ять тих, хто загинув за нашу країну, тих, хто назавжди залишився в небі.